Щонайменше 41 людина загинула через прорив дамби в Кенії. Половина з них – діти, розповів глава місцевої поліції Ронгай Джозеф Кіоко. Потоками води і бруду змило сотні будинків. Без даху над головою лишилися близько 2000 людей. Греблю прорвало вночі в місті Солої за 200 кілометрів від столиці Найробі. Дамба не витримала рясних дощів, які не припиняються в регіоні майже 2 місяці. Із затоплених будинків рятувальники і представники Червоного Хреста евакуювали 4 десятки людей. Нині тривають пошукові роботи.